На сьогоднішній день є можливість вже відновити роботу наших садочків. З приводу, яке рішення міською владою прийняте, сьогодні ми спілкувалися з міським головою і за його погодженням є таке бачення. З 9.06 ми відкриваємо 4 чергових садочки. Ці садочки будуть розташовані в різних частинах нашого міста. Це 23-й садочок, який знаходиться в центральній частині міста, 19-й садочок, який знаходиться на радіоприладному заводі, 21-й садочок, який знаходиться на мікрорайоні Богдана, і 57-й садочок, який знаходиться біля станції Шевченка, біля 10-ї школи. По-перше, все ж таки в режимі карантину, там для відкриття повинно буде вжити дуже багато заходів необхідних. Все ж таки ми в першу чергу не хочемо наражати нашу малечу на небезпеку. Після відновлення повністю руху нашого громадського транспорту, якраз пройде трохи більше тижня, ми будемо бачити реальну ситуацію по захворюваності в нашому місті. Я сподіваюся, що ніякого збільшення її не буде. Але все одно нам потрібен час, щоб ми промоніторили цю ситуацію. Я не хочу, щоб ми наражали все ж таки дійсно нашу малечу на небезпеку, на захворюваність. Один із таких факторів – все ж таки впровадження всіх необхідних умов для відновлення роботи. На сьогоднішній день можу сказати більше. У нас всі садочки готові прийняти наших діток. Але, звичайно, що велике скупчення не потрібно нікому. Це по-перше. По-друге, всіх хочу привітати. У нас сьогодні перший день літа, хоча і погода така, скажімо так, не геть літня ще. Але в літній період завжди садочки скорочували обсяг своєї роботи. Багато батьки планують літній відпочинок для своїх діточок. Тому, враховуючи це, звичайно, я так розумію, буде не таке навантаження на всі наші дошкільні навчальні заклади з приводу наповнення нашими дітлахами. Додатково ще такий дуже технічний, але непростий факт. Всім зрозуміло, всім відомо, що у нас не працювали ні школи, ні садочки. В садочках ми все, що могли, зробили, щоб не втратити ті продукти харчування, які були придбані для харчування наших дітлахів. Тому на сьогоднішній день ми напрацьовуємо, яким чином, не витрачає зайві бюджетні кошти, ми можемо забезпечити повноцінним харчуванням наших дітлахів в наших садочках. Ми були змушені провести ревізію і вирішити питання по збереженню продуктів харчування на цей період, коли все було зачинено. Розумієте, що нам потрібні продукти, всі ми їмо, ми розуміємо, що продукти є скоропортящимися, і нам потрібно зараз це все відновити, але відновити в необхідному для нас режимі. Наголошую на тому, що окрім цих 4 садочків, які ми з 9-го запустимо, щоденно буде проводитись моніторинг, і за необхідністю кількість садочків в нашому місті буде збільшена. За необхідністю. А відвідувачі лише цих садочків зможуть, ті, що і ходили до карантинних, чи і діти з інших садочків повинні тепер? Ні. Сьогодні мною було дане завдання нашому відділу освіти. Вони проведуть необхідну роботу з батьками, доведуть до них, яким чином дитина з іншого, з одного садочка може перейти в черговий садочок. В принципі, це практика напрацьована, тому що повертаємося, звичайно, опять же, до літнього періоду. Це кожен рік таке практикується, але не в умовах карантину, а в літній час так само приводяться діти, у кого є необхідність, нема можливості вдома знаходитися з дітьми або там бабулі, бабусі, дідусі. Тобто вони таким чином будуть переведені туди. Тобто це відпрацьований механізм, ніхто його сьогодні не придумав, і таким чином вони будуть повідомлені, і по необхідності вони будуть відвідувати інші дошкільні навчальні заклади. І звичайно… Медичні довідки потрібні дітям? Їм все пояснять.
все пояснять, що необхідно для того, щоб дитина відвідувала садочок. На сьогоднішній день порядка 60% тільки за телефоном, тобто підтвердили, що в них є якби бажання. Ні в якому випадку не йдеться про те, що вони всі приведуть своїх дітлахів. Відповідно, опять же, вони повинні на руках мати всі необхідні медичні документи для цього.